Прошу. Пройдіть. У Міноборони розповіли про експериментальний однострій, який на наших військових побачили під час репетиції параду до 24 серпня. На даний момент розробили елементи парадної та повсякденної форми одягу для рядового, сержантського та офіцерського складу всіх родів та видів Збройних сил України. Зразки затвердив президент України. У розробці нової форми взяли участь представники Міноборони, волонтерського десанту, геральдисти, художники та історики. Робота зайняла майже півтора року. Цікаво, що в однострої з'явилися елементи, яких досі не використовували. Наприклад, черевики з високим берцем та ремінь з бляхою для парадного розрахунку. Цей варіант передбачений лише для строю. В інших випадках берці замінюються на черевики, а ремінь взагалі не використовується. Так є в більшості армій світу, зокрема у США, Німеччині, Франції та Польщі. А для вибору кольору берету для різних родів військ проаналізували досвід 60 армій різних країн. Наразі розпочався етап тестування та доопрацювання зразків військової форми. Кінцеві варіанти будуть затверджені в першому півріччі 2017 року. Уся країна побачить нинішнє напрацьовування і сам вигляд військовиків в Києві на День Незалежності. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Володимир Павлов, Вісті.